законопроект, який стосується наших добровольців. Я нагадаю, що коли почалась війна, хлопці підписували контракт під час дії особливого періоду. На жаль, особливий період затягнувся. Ми вже приймали Радою законопроект, який врегульовує ці питання, дає можливість унормувати цей термін перебування в Збройних силах. Але, на жаль, доповідач, пан Пастух від «Самопомочі», він з трибуни всупереч регламенту перекрутив цей закон, президент наклав вето, я просто вимагав його, і я надію, що сьогодні ми поставимося в порядок денний, щоб все-таки прийняти цей законопроект і унормувати оцю проблему. Є законопроекти ще по військовій дисципліні, ну, а головний законопроект військовий, щоб ви розуміли, це правильно сказали, це бюджет. Тому що, якщо ми не будемо кормити свою армію, то ми будемо кормити армію Путіна.